Це місячне лисеня на ім'я Гаррі. Зооволонтерка Олеся Кулик принесла його до ветеринарної клініки, аби здати аналіз крові. Щоб ми знали, якого стану всередині наша лисичка. Чи отримала вона, чи має вона паразитів внутрішніх, чи є якісь проблеми з нирками або з печінкою, і ми повинні це дізнатися. Потім вона і наразі отримує антибіотик, вона отримує лікування, тобто ми мажемо самі ранки, які там у неї знаходяться на голові. Ось, і лікування займе десь 10-12 днів. Це таке гостре лікування. Тварину привезли з Вільнянська. Там, в покинутому дворі, лисиця привела потомство. Поки її не було, на малечу напала собака. Одного з лисенят врятувала місцева жителька, розповіла Олеся Кулик. Вона побачила, що одне лисеня у неї в пащі знаходиться, і вона побігла, врятувала це лисенятко. На жаль, собака вбила всіх інших лисенят. Вона звернулася до декількох ветеринарів міста Вільнянськ. На жаль, вони не захотіли допомагати лисенятку. Ось, і тому вона залишила нас у Запоріжжі. Олеся каже, коли маленькому Гаррі страшно, він злий або голодний, видає звуки, схожі на собачий гавкіт. Після того, як лисеня вакцинують та оброблять від усіх паразитів, випустять у вольєр. Таким чином адаптуватимуть тварину до дикої природи, каже Олеся. Вона знаходиться на кормі, тому що нам потрібно вирівняти імунітет. Потім вона вже буде потрошку навчатися їсти їжу, яка природня для них. Зараз він дикий, він агресивний. Не дивлячись на його розмір, він веде себе як повноцінна дика тварина. Це абсолютно добре. Якщо у нас все буде добре, то тоді ми будемо вже розмовляти про те, що його потрібно випускати на волю у найбільш безпечну місцевість. Гаррі знаходиться на карантині близько 4 місяців. Зоозахисниця зазначає, відпустять тварину у дику природу наприкінці літа. Адже саме в цей час лисенята керуються інстинктами та покидають матір. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.